Перебудувати Америку. Джо Байден оголосив деталі нового масштабного плану модернізації інфраструктури країни, на який виділять понад трильйон доларів. Куди спрямуються гроші і що президент обіцяє полагодити насамперед, Дмитро Онопченко дізнавався плани нової владної команди. Цей план – візитівка Байдена, як велике будівництво в Україні. Завдяки перебудові демократи хочуть два в одному – і країну до ладу привести, і підняти рейтинг нової команди. На що витрачатимуть гроші? Це понад трильйон доларів. Президент оголосив у Вісконсині, презентуючи свій грандіозний план. По-перше, пообіцяв швидкісний інтернет по всій країні. Наразі він відмінний у великих містах, але в глибинці проблеми. Другий крок – найбільші в історії США інвестиції в громадські перевезення. Міжміські автобуси, потяги, швидкісні електрички, як обіцяє президент, з усіх куточків країни. І особливо з маленьких міст люди зможуть діставатися на роботу швидше, дешевше і комфортніше. Перевезення стануть безпечнішими, швидшими і доступнішими. Більше можливостей у цій сфері означає ширший доступ до високооплачуваних робочих місць. А отже, і зарплати підвищаться. Байден також обіцяє надати пріоритет електромобілям. Мовляв, Китай – світовий лідер за їхньою кількістю, а Штати тільки на 8-му місці. А ще перевірити і замінити труби по всій країні – від водогонів до каналізації. І можна тільки уявити, наскільки це масштабний процес і скільки робочих рук знадобиться. Довжина наших трубопроводів – тисячі миль. І переважній більшості з них – уже понад 60 років. А частині – навіть 80. Тож багато труб протікає. Водночас президент просить ще 2 мільярди на так званий план перемирення. Це здебільшого підтримка родин. Але тут уже конгресмени саботують. Якщо на перебудову ще готові дати кошти, то фактично роздавати гроші бідним республіканці не хочуть, а їхні голоси потрібні. Все це чудово, але на велике будівництво по-американськи звідкись треба гроші взяти. І президент Байден у цій своїй же промові попередив, він збирається, як сказав президент, трішки підвищити податки для американців. Втім, не для всіх, а для середнього класу і багатих. Тих, хто заробляє на рік більше 400 тисяч доларів. Єдине, від чого вдалося відбитися, це податок на пальне. Саме з нього, збираючи по кілька центів з галона, економічні радники нової адміністрації пропонували фінансувати масштабні ремонти. Проте тепер президент заявив, на цей крок не піде. Американці за час карантину і без того заплатили достатньо. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».